Вітаю, любі телеглядачі! В ефірі прогноз погоди, і зараз мова піде про синоптичні дані на четвер, 24 січня. А ознайомити вас із цією інформацією вже поспішаю я, Антон Поцілуєв. Почнемо. Отже, у цей день небосхил над цією Україною полонять густі хмари. Майже у кожному місті слід чекати на дощ та сніг. Звісно ж, місцями можливо буде і побачити прояснення, але сонце пробуватиметься крізь густу завісу дуже рідко та й ненадовго. Середньоденна температура повітря по країні становитиме 0 градусів. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 1 до 6 градусів морозу. Весь день у Полтаві буде хмарним та сніжним, а ось у Черкасах сонце буде рідко виглядати споза хмар. Вранці очікується дрібний сніг, опівдні – дощ зі снігом. У Кропивницькому дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 3 до 10 градусів тепла. У Херсоні та Одесі здебільшого прогнозується мінлива хмарність. Опівдні дощитиме. У Сімферополі сонце виглядатиме лише по обіді. До тієї миті вночі у місті йтиме дощ. 24 січня у світі відзначають солодке свято – Міжнародний день ескімо. І це не випадково, адже саме в цей день у 1922 році Крістіан Нельсон, власник магазина солодощів, що в місті Онава у США, отримав патент на нього. Погодьтесь, ескімо – це не просто морозиво, це символ безтурботних літніх днів. Смак дитинства, любов до якого зберігається на все життя. Ну, а ми повертаємося до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 0 до мінус 5 градусів. У Львові та Рівному весь день протримається похмура погода. Вночі у Рівному можливий сніг. На сніжну хуртелицю слід чекати і у Івано-Франківську. Вночі тут можливий також і туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде мінус 11, а максимальна денна сягне 1 градусу морозу. Вночі над усім регіоном сипатиме сніг. По обіді він закінчиться лише у Чернігові та Сумах. А ось у Житомирі сніжна хуртовина триматиме місто до самого вечора. На сході також передбачається снігопад місцями разом із дощем. Увесь день на небі пануватимуть сірі хмари. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 8 до плюс 3 градусів. 24 січня відзначають Міжнародний день без макіяжу. Тож, наші шановні жінки та дівчата, сьогодні ви сміливо можете сказати косметиці «ні» та надати можливість вашій шкірі відпочити, а світу побачити вашу природню красу. Це я вам як чоловік кажу. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 7 до 8 градусів морозу, а в день прогнозується 1 градус нижче нуля. Зранку і до 7 вечора у Луганську, Северодонецьку та Алчевську небо буде вкрите хмарами. Сніжна завірюха замітатиме ці міста вночі, в день і закінчиться лише ближче до вечора. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від мінус 3 до мінус 7 градусів, а у півдні вони коливатимуться від 0 до плюс 3. У Слов'янську та Донецьку передбачається похмурий день щодо опадів, то у Слов'янську у півдні слід чекати на дощ із мокрим снігом. А от у Донецьку синоптики прогнозують хуртовину. Сніжною буде ніч і у Маріуполі, проте вже у півдні на небі споза хмар виднітиметься сонечко. На Дніпропетровщині опівночі очікується від 1 до 4 градусів морозу, а вдень від 0 до плюс 1. Небо над цим районом залишатиметься сірим впродовж усього четверга. У Павлограді нічний сніг до ранку повинен послабшати, а у другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ, що до вечора вже закінчиться. У Дніпрі та Кривому Розі ніч та вдень також виявляться сніжними. Сильна хурделиця пануватиме у цих містах аж до пізнього вечора. І про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 2 до 9 градусів морозу. Хмарна погода протримається у столиці весь день, тому і сніг сипатиме з самого ранку і до вечора. Вночі можливий також туман. Це була вся інформація про погоду на четвер, 24 січня. Щирих вам посмішок і гарного настрою. Нехай погода за жодних обставин не впливає на ваш настрій та плани. Бережіть себе та до нових зустрічей!